Влітку депутати приймали програму, яка стосувалась діяльності Смілянської міської лікарні. Наразі виникла потреба вносити зміни до неї, адже до лікувального закладу приєднані дві поліклінічних установи. Відбулася реорганізація закладів, і до даної програми ж додалися ті завдання і заходи, які були передбачені у попередній програмі по поліклініці. В інтернеті, скажімо так, гуляє інформація. От міська рада виділяє кошти на опалення, ну, на житлово-комунальні послуги, а містяни не можуть лікуватися, ну, я так розумію, за те, що все зайнято ковідними хворими. Яка зараз ситуація по ковідних хворих у міській лікарні? Які в нас є, в нас взагалі відділення, які лікують смілян, не лише ковідних? З 1 листопада Смілянська лікарня, в зв'язку з тим, що було великий наплив людей у місті, не тільки в місті, а ми являємося опорною лікарнею, перевели на шпиталь ковідний. Тому була домовленість із районною лікарнею, яка знаходиться на території нашого міста, для того, щоб розділити хворих, щоб не пересікалися. І це дуже добре на даний момент спрацювало. Зараз поясню чому. Тому, якщо людина не ковідна, їх везли в районну лікарню по відділенням, а якщо людина з ковідом, везли в нашу лікарню. І таким чином, станом на сьогодні, я хочу сказати, на ранок у нас в лікарні знаходиться 81 лише ковідний. У нас вже починаємо робити дезінфекцію, і будуть чисті відділення, і будуть приймати вже наших хворих. Тому ось така ситуація. 40 ліжок у нас у інфекційному відділенні. І я хочу сказати, навіть останні два дні, вчора і позавчора, навіть смертей, слава Богу, не було, тому вже летальних. Ну, ситуація покращується. Взагалі по Черкаській області ситуація покращується. І я хочу сказати, в зв'язку з тим, що ми ось це зробили, лікарня, яка є надавачем послуг медичних, отримала за листопад значну суму коштів, яка дала можливість покрити повністю витрати в заробітної плати. І на сьогоднішній день заборгованості із виплатою заробітної плати по медичним працівникам немає. Також заступниця міського голови повідомила, що міській лікарні вдалося збільшити кількість послуг, що може надавати заклад. Станом на сьогодні теж приємна така новина. Молодці, попрацювала команда керівництва Смілянської міської лікарні. Задекларували 16 пакетів на МЗСУ і 17-й також відправили, тому що до 15-го числа треба було подати всі документи, і в цьому році, в 22-му, пакети будуть діяти вже не з 1 квітня, а безпосередньо з 1 січня, так як потрібно на календарний рік. Тому всі документи, все, що можна, відпрацювали по максимуму. Таке слово, вижали із НЗСУ, було 9 і наподали на 16. На 16. Тому навіть 17-й паліативка плануємо. Швидкими темпами ведеться у лікарні і спорудження кисневої станції. Зробили вже відділення, приймальне відділення, неврологічне, розводку дитяче, терапевтичне, кардіологічне, неврологічне. Почали працювати хірургія і травматологічне відділення, розводку цю всю. І привезли вчора вже дві ємкості на по 5 кубів кожна, які вертикальні будуть ставити, і площадку дозаливають. Тому невеликі роботи залишилися. До кінця року повинні зробити.